Ледь не головна подія, ну і до якої вже в принципі звикли і ми, та й росіяни потроху звикають. Це так звані атаки дронів чи то інших якихось невідомих об'єктів озброєнь по території Російської Федерації. Перш за все при кордоні впав і вибухнув у Калузькій області. РФ завалився безпілотник. Падіння БПЛА бачили на власні очі жителі села Тарутине Жуковського району. Повідомляють російські змі. Подія трапилась на двері. Вечір 16 травня про неї медійникам розповів водій вантажівки, який рухався трасою. Ну і бачив все власними очима. Фахівці, які прибули на місце, знайшли уламки дрона на проїжджій частині. Фото бачите просто зараз за попередню інформацію. Постраждалих, нібито немає.